Сьогодні таке умовно завершується умовний перший модуль, умовно починається умовний другий модуль нашого курсу. Власне, те, для чого теорію чисел вигадали для практичних застосувань, це теорія порівнянь за модулем. Я вже в курсі дискретки вводив цей термін. І, наскільки я розумію, Людмила Васильівна також його вводила, тому ми введемо його ще раз, щоб переконати, що ми говоримо про одне те саме. І так, є в нас два цілих числа. І є в нас третє число, яке натуральне. І ми кажемо, що числа А і Б порівнюються за модулом N. Порівнювані. За модулом А. І позначаємо цей факт ось таким чином. Не кажи при мені цього слова. Не навчу його. Ну, розумієш, я не Людмила Васильівна. Тому порівнювані за модулом. Олексіївна? А, вас Олексіївна, да? Так. Я і не Людмила Олексіївна, як можна зрозуміти, так? От. Ну, є нормальне українське слово «порівнювані». Навіщо нам оте латинське «конкурент»? Ти бачиш, що в інших розділах математики слово «конкурентне» означає зовсім інше. Тобто у вас є об'єкти рівні, а є конкурент. Так, рівні, якщо вони співпадають певні параметри, з якими ви визначаєте рівність. А конкуренті, коли вони просто співпадають. Доатомно. Так. Є ще таке позначення. Так. Але якщо ви будете читати якісь джерела з теорії чисел чи з абстрактної, то там використовується зазвичай це. Це стандартне позначення. А це до чого доходять усі люди, які дуже широко використовують порівняння за модулом, тому що заминаєшся писати це модель, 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 модель. Особливо, коли ви там ланцюг там на 15 рівностей. От. Так от, що це таке? Значить, ми кажемо, що число А і Б порівнюємо за модулом N, коли виконується одна з трьох еквівалентних умов. Значить, перше, існує таке ціле Т, що А дорівнює Б плюс НД. І тут вже звичайна рівність між цілими числами. Друге. Якщо взяти остачу відділення А на N і взяти остачу відділення B на N, то вони співпадають. От, порівняйте форми запису. Так? Коли я пишу модель без дужок, то це операція взяття остачі відділення. Так? Коли я пишу модель в дужках, то це ну, властивість порівняння, відношення порівняння, що знов таки апелювати до дискретної математики. Так? От. І третій факт. Різниця мінус b поділяється на n. Ну, я сподіваюся, вам не важко переконатись в тому, що ці три умови еквівалентні. Вам не важко переконатись, що ні? Очевидно, нічого нема. Ну, якщо А дорівнює B плюс НД, то А мінус B буде дорівнювати НД і відповідно поділятися на N, так? От. Якщо у вас остачі відділення співпадає, то А це буде NQ1 плюс R, B це буде NQ2 плюс R, А мінус B поділяється на N, А можна представити в такому вигляді. Ну, ні. Ну, я сподіваюся, що ви здатні це все розписати. От. А далі буде трохи нудно, тому що ну, треба виписати всі властивості цих порівнянь. Це те саме, що дуже полюбляє знов-таки Людмила Васильівна, і посилаючись потім на властивість номер 18 з наслідку 15, теорема номер 32. От. Опять-таки, адмітті, ні, я це сказав. Ні, що маємо, я тебе лишу так. Так, от, що ми маємо? Ну, перше. Що ми доводили ще того семестру?
Так, нас з вашого дозволу квантори писати не буду, але воно очевидно. Для усіх чисел, для яких. Так. Значить, кожне число А порівнюється саме з собою. Що очевидно? Так. Якщо А порівнювано з Б, то з цього випливає, що Б порівнювано з А. На самому також очевидно повинно бути так. І якщо А порівнювано з Б, а Б порівнювано з С, то звідси випливає, що А порівнювано з С. Згадали? Так, ну звісно, це відношення еквівалентності. Більш того, воно в мене фігурувало як приклад відношення еквівалентності минулого сенсу. От. І ми навіть потім фактор групи будували класи еквівалентності. Сьогодні ми їх також побудуємо. Так. Ну знов таки, ці властивості очевидно випливають, ну хоча б за цього. Так. Тобто тут Т дорівнює нулю, А дорівнює А, так? Тут, тут Т, тут мінус Т фігурує, відповідно, так? Ну, тут треба просто підставити одне в інше. Там буде там N на Т1 плюс Т2. А? Так, далі. Якщо у вас А порівнювано з Б, за модулом N, і це порівнювано з D за модулом N, то звідси ми маємо, що А плюс-мінус С порівнювано з Б плюс-мінус D. Ну, відповідно, операція синхронна, так? Або 2 плюс А, або 2 мінус. Ну, і відповідно, А помножити на С. Дорівнює... Так, ще... А, ні, так, все. Чи є ці твердження для вас очевидно? Ну, наприклад, на першій практиці два тижні виглядали. Довели? Так. Коли ти використовуєш незавершену форму дії. Так, ну знов таки, берете це означення, підставляєте, все буде добре. Так, добре, оскільки нас будуть слухати не лише ви, в кого була перша практика з абстрактної алгебри, так? Форма доведення, так? Тобто, якщо у вас А порівнювано з Б, то А дорівнює Б, не? Так. Це, відповідно, буде D плюс NT, але інше. От, якщо ви їх перемножаєте, то це буде BD плюс NT1 на D плюс NT2 на B плюс N квадрат, T1, T2. Ну і видно, що ось це все, це N помножити на щось ціле. Ну, знов таки, за означенням у формі 1, воно співпаде. А? Ну, такі речі ви дійсно повинні робити, як ви знаєте. Але я переконався, що ви знаєте тепер, як це робити. Якось ви непевно на мене дивитесь. Ну, добре. Так, що ми ще маємо? Фактично, що стверджує властивість 2? Що ви можете виконувати над порівнюваними числами довільні арифметичні дії, неправильно, не довільні арифметичні дії, але додавати, віднімати та множити ви можете безвозмездно. Ви можете замінювати одне число на інше, і результат від цього не зміниться. Так? Відповідно, якщо у вас є якийсь поліном від Т змінних з цілими коефіцієнтами, і є набір чисел А, І, Б, І такі, що кожна А, І, Т порівнювано з Б, І, Т за модулом А, звідси випливає, що значення поліному в точках А1, А2, А, Т буде порівнюватися з значенням поліному в точках Б1, Б, Т за модулом. Тобто, якщо у вас є вирази, які описуються полінома, тобто, які містять
Додавання, віднімання, множення, підносення до степені, степені фіксовані. То можна брати їх за модулом n і замінювати довільні числа на інші числа, які порівнювані з ними за модулом. Це все випливає за цих трьох властивостей під пунктом 2. Ну, ми цим будемо користуватися далі, але... Так, властивість номер 3. Якщо у вас CA порівнюється з CB за модулом N, і при цьому число C взаємно просте з модулом, то можна на нього скоротити. Знову, воно здається очевидним, тому що ми звикли скорочувати ліворуч чи праворуч, але ось ця умова, вона є критичною в даному випадку. От. Чому критичною? Ну, скажімо, 6 порівнюється з 2 за модулем 4. Згодні? Але якщо ви скоротите це на двійку, то буде 3, яке повинно порівнювати з одиницею за модулом 4, але 3 одиниця не порівнюється з модулом. Тобто скорочувати числа, які не взаємно прості з модулом, взагалі кажучи, невірно. От. І далі ми обґрунтуємо це математично. Але якщо це взаємно прості з модулом, то нього можна скорочувати. Добре. Ну, знову таки, у вас ця і себе порівнювання за модулом можна скористатися властивістю 3. Маємо, що це А мінус СБ ділиться на А. Ну, або іншими словами, це на А мінус Б ділиться на А. Але знов таки, як наслідок з основної теореми арифметики, якщо С і М взаємно прості, то в С нема жодних простих дільників N. І відповідно, якщо це число поділяється на n, то усі прості дільники вони є лише у цьому виразі n мінус b. Відповідно, звідси буде випливати, що a мінус b поділяється на n, ну а власне, що a і b порівнювані за мною. На? Ну, а якщо я настає равно не равна единице, дальше единица, то когда мы сокращаем, мы делим этот n на nsk или на число. Нет, тут про деление можно ничего не сказано. А вот в наступных властивостях мы будем на такое работать. У вас, здається, властивість 4, воно саме про це. Так, тобто тут мова йде лише про те, коли модуль в тебе фіксований, а ти намагаєшся робити ділення від, ну, це лишка, що, позначення лишки ми зробили. Ділення числа от, в цьому співвідношенні. От виявляється, можна, якщо воно взаємно просто змогло. Так, от зараз негарно зробив. Добре, спробуємо. Видно щось? Там 4 в кружечку, а там ти не побачиш. Так, ну добре. Значить, якщо у вас А порівнюється з Б за модулом N, і є якесь число К, яке не дорівнює нулю, то тоді А помножене на К порівнюється з Б помножене на К за модулом N помножене на К. То можна порівняння масштабувати, так? Домножувати усе на певне число, на яке не дорівнює нулю. Якщо воно дорівнює нулю, то за модулом 0 трохи важко ділити за стачею, так? Ну, чому воно так? А, десь треба записати. Ладно.
Ну, якщо вони порівнювані і виконується це співвідношення, ну, домножимо ліву і праву частину на k. Ну, воно залишиться справедливим, так? От. Але воно працює в інший бік. Це так просто, так? Якщо у вас d – це найбільший спільний дільник чисел a, b і n одночасно, то не просто a, b, a, b і n. Відповідно, я можу записати, що а це буде а1 помножити на d, b це буде b1 помножити на d, і n це буде n1 помножити на d. То з того, що а порівнюється з b за модулом n, випливає, що а1 порівнюється з b1 за модулом n1. Тобто можна скорочувати на найбільший спільний дільник усіх трьох чисел, і від цього порівняння не зміниться. От. Ну, власне, знов таке. Беремо а дорівнює b плюс mt, підставляємо ці вирази, буде ad a1d дорівнює b1d плюс n1dt. На d можна скоротити, залишається оця умова. Я сам розумію, що воно трохи нудне. Але якщо я цього не сформулюю, я не можу потім далі нічого доводити. Так, номер 5. А давайте ми тут просто розсумуємо. Якщо А порівнюється з Б за модулом n, і n поділяється на якесь число d, то можна перейти в порівняння за модулом d. І сказати, що у нас А буде порівнювати з Б за модулом Д. Очевидно? Т і змінюємо. Ну так, доможемо. Н замінюємо на ДН1, Н1 вносимо в Т, і от маємо порівняння за модулом Д. Але насправді це дуже крута штука потім виявляється. Тому що нас серед іншого дозволяє, ну, скажімо, скоротити обчислення. Так, у вас є обчислення за великим модулом. Якщо ви знаєте розклад на маленькі модулі, то можете перейти до абсолютно вірних порівнянь за маленькими модулями. Там все простіше. А потім з цього відновити результати за великим модулом. Сьогодні ми, мабуть, до цього не дійдемо, але наступного разу точно дійдемо. Трейлери на майбутнє. Далі дві властивості такого інформаційного характеру. Тобто ці перші п'ять – це те, чим, взагалі кажучи, будемо користуватись, ну, на кожному кроці. Я іноді навіть буду забувати проговорювати, що це не просто очевидно, а це саме от властивість номер така, то пункт номер такий. От. Ну, бо воно, ну, очевидно. Так? Так, тут не те, що очевидно, але... Так, дивіться, якщо у вас А порівнювано з Б за модулем N1, А порівнювано з Б за модулем N2, А порівнювано з Б за модулем NT, так? Що з цього випливає? Треба взяти, об'єднати всі модулі. І сказати, що А буде порівнювано з Б за модулем, який дорівнює найменшому спільному кратному усіх цих модулів. Просто множити модулі не можна. Але якщо, скажімо, модулі попарно взаємно прості, тоді можна. Бо тоді в них не наче спільний крат, не дорівнює їх добутку. Так. Ну, це, власне, другий крок. Так? Якщо у вас є великий модуль, можна його спочатку розкласти на прості множники. Так? За цією властивістю перейти до системи порівнянь за малими модулями,
А потім за цією властивістю повернутись в зворотній бік. Там є нюанси, про нюанси я буду розповідати. Якщо слова китайська теорема про листя про щось говорить, зрозуміло, буде вам потім щось говорити. Так, і там сьома. Це щоб порозважалось. Якщо А порівнюємо з Б за модулом М, то найбільше спільний дільник чисел А і Н дорівнює найбільшому спільному дільнику чисел Б і Н. Це спробуйте довести. Задачка на те, чи пам'ятаєте алгоритм Євкліда і властивості, які його супроводжують. От! Тепер за цими усіма властивостями, які в нас є, ми можемо викручувати певні різні штуки. Чому штук це буде дуже багато? Ну, власне, на лекції на 5 чи 7 мене там матеріали вищені в стаканах, колеги. От. Але що нам треба знати? Чуть відштовхуючись від позначення порівняння за модулом і оце цих властивостей, ми можемо сформулювати поняття нового математичного об'єкту, який зветься лише за модулом N. Англійською мовою «residue», російською мовою «вичерп». Позначення, ну, скажімо, я буду писати просто «k», але мати на увазі, що це лишень. Іноді пишуть «k» у квадратних дужечках, тому що, хто пам'ятає дискрет, то це буде класика залежності, взагалі кажучи, так? Іноді пишуть там якось так, щоб підкреслити, що це не просто число, а от це лишень, так? Значить, лишком за модулом N, який позначається так, ми позначаємо множину чисел виду K плюс NT, де T пробігає усі можливі цілі значення. Тобто всі числа, які приділені на N, дають остачу K, ми об'єднуємо і називаємо це лишком. Чому ми так робимо? Ну, тому що, якщо ми працюємо за модулом N, то в нас нема нескінченної кількості цілих чисел. Ми можемо залишити лише лишки відділені і працювати з ними. А лишків буде рівно n штук від 0 до n-1, скажімо. Так? Ну і власне. Повна система лишків за модулом n, але я цього не буду. Писати, але ви пам'ятаєте, лишки не існують самі по собі. Лишки існують лише за конкретним модулом. Так. Інша назва — це кільце лишків. Назви різняться в залежності від того, чи ви працюєте суто з методами теорії чисел, чи ви зайшли туди з абстрактної алгебри. Так. Позначається як z з індексом n. І, власне, це множина 0, 1, 2, n мінус 1. Де оці 0, 1, 2 і n мінус 1 – це не числа, це лишки. От. Причому, ну, я написав від 0 до n мінус 1, тому що, ну, зазвичай зручно працювати саме з такою системою лишки. Але іноді, скажімо, зручно працювати з системою лишків, які мають найменші абсолютні значення. Тобто там оце кільце буде виглядати як 0, плюс-мінус 1, плюс-мінус 2. От. Я не буду виписувати хвіст, тому що в залежності від того, n-парне чи не-парне, тут будуть різні значення. Так? Ну, n-навпіл буде, так? Але воно буде n-1 навпіл, плюс-1 навпіл, там, в залежності від того, як нам зручно знати. Але ви зрозуміли, так? Тобто можна брати відрізок від 0 до 1 мінус 1, можна зсунути, так? Так, щоб 0 був посередині, так?
А тоді тут буде значення, ну, не більше, ніж там НАТО. Це зручно. Воно не маленьке. От. А можна, взагалі кажучи, з цієї системи лишків обирати довільних представників і працювати з ними? Тому що всі вони порівнювані з модулем N. Можна одне замінювати на інше. В межах одного лишку. І нічого від цього не зміниться. А? Так, ну і тоді, мабуть, доцільно тут зробити паузу.